Вітаю, це «Укрлайф ТІВІ». Наші ефіри тривають. Я хочу нагадати, що спонсор каналу – торговельна марка «Гейтман» та медичний центр «Призма». А ми продовжуємо цикл програм, присвячених свободі та справедливості. І сьогодні з нами на зв'язку доктор філософських наук Олег Хома, якого ми надзвичайно раді бачити. Пане Олеже, дуже дякую, що знайшли для нас час. Добрий день. Я повинна зізнатися нашим глядачам, що я просто так от широко поставила на це, навмисно я зробила широко так тему «Свобода і справедливість», щоб кожен з наших учасників, гостей, міг сам визначити, що з його точки зору і як треба розглядати більш детальніше, як розкадровувати взагалі, да, як говорять телевізійники, цю тему. Тому, якщо дозволите, пане Олеже, от ви тоді і скажіть нам, як ви будете дивитися на цю тему і про що ми сьогодні будемо говорити більш предметно? Або взагалі будемо говорити про свободу і справедливість, як таку широку тему? Ну, справді, тема цікава, як своєю вічно зеленою актуальністю, так і своєю неохопністю. Власне, людство скільки живе, от воно все говорить більше про справедливість, але часто і про свободу. І якось так стається, що кінця краю, по-перше, цим розмовам немає, по-друге, особливої згоди рідко ми коли в людях спостерігаємо. Тому перше, про що я хотів би, з чого я хотів би розпочати розмову, я думаю, що ми маємо поговорити про осмисленість того, що ми говоримо. Я думаю, це буде корисно, тому що у нас же не лекція для студентів філософського факультету. У нас розмова з дорослими, розумними людьми, які, якщо вони будуть слухати цю програму з такою темою, значить вони захочуть якимось чином упорядкувати те, як вони думають. І краще це починати саме з питання не свободи, не справедливості, нічого іншого, а осмисленості. Так от, на мій погляд, не буду претендувати на загальну істину, але на мій погляд, наш слововжиток є завжди напівінтуїтивним. Коли ми щось кажемо, ми почасти це розуміємо, а почасти на автоматі це кажемо. Тому що нас навчили. Ну от згадайте, будь ласка, до якого віку ви пам'ятаєте себе в дитинстві? Ну явно не до того, коли вас почали вчити говорити. Коли ми там починаємо говорити перші звуки, не можна сказати, що ми видатні інтелектуали. Ми ще регулярно псуємо памперси там і з певною регулярністю і доволі мало чого розуміємо. Тим не менше, ми якимось чином входимо у спілкування. Зрештою, це можуть робити навіть коти, які розрізняють певні модуляції голосу. Якщо не слова, то принаймні інтонації. Загрозливі, поблажливі і так далі. І, в принципі, це рятує. Якби не було цих механізмів, успадкованих від природи, ми б говорити ніколи не навчились. Так от, трагічність цієї історії полягає в тому, що коли у нас навіть з'являється можливість щось розуміти, ми дуже рідко нею користуємося. І в розмовах про справедливість, особливо про справедливість, свобода то вже трошки пізніше, розмови про справедливість є украй важливими. Якщо я згадаю досвід свого викладання в університеті технічному, а там не філософи вчаться, розумієте? І коли студенти технічного факультету, технічного університету вивчають філософію, це означає, що вони певну самопожертву здійснюють. Це для них певна така подвиг, гекатомба на вівтар суспільного прогресу, яку вони здійснюють особисто. Так от, є дві теми, які їх гарантовано чіпляють. Це або історія марксизму, тобто тема справедливості, а там тема справедливості ключова, соціальної.
ніколи ще такого не було, щоб студенти були байдужими до цієї. І друга тема – це фройдизм, психоаналіз, сексуальність. Значить, от дві речі, які істотно нас пов'язують з нашим природним походженням. Я не знаю, чи бачили наші слухачі, чи ви бачили отой знаменитий відеоролик, який демонструє Франц де Вааль, відомий приматолог, який досліджує поведінку приматів, експеримент з мавпами-капуцинами щодо справедливості. Мавпам пропонують, які сидять в прозорих клітках, вони відділені оргсклом, одна від, тобто мавпи можуть бачити одна одну добре, але не можуть мати доступу одна до одної. І їм дають, ну коротше, мавпа здійснює просту операцію, там їй дають камінчик якийсь в одне місце, вона його видає з іншого, і за це отримує винагороду. Вони вже привчені до того, що їй дають шматочок огірка. Одній і другій. І мавпи собі чудово працюють, співпрацюють і задовольняються цими огірками. Але поряд стоїть така ємність з виноградом. І от в якийсь момент одній мавпі за те, що вона зробила, дають виноградину. Інша одразу бачить це, бо вони ж соціальні істоти, вони зразу слідкують одна за одною. Якби було куди донести, вони б донесли, але там немає вищої інстанції, тому вони беруть, як то кажуть, справедливість в свої руки. І оця друга мавпа починає її трохи трусити від щастя. Вона розуміє, що зараз вона отримає теж виноградину, бо однотипність умов. Але їй дають знову огірок. Вона спочатку не вірить цьому, обнюхує його, потім жбурляє цим огірком в експериментатора і починає трясти клітку, демонструючи повне обурення, несправедливість. І от де Вааль каже, ну от бачите, ну яка різниця, в принципі, між нами і людьми, ну між нами і цими мавпами. Ну звісно, немає, на рівні базових інстинктів у нас точно немає ніякої різниці, тому що ну, у нас хіба що хвоста немає, щоб ми були схожими на капуцина. Але у нас є ще дещо. У нас, як у людей, є ще дещо відсутнє у цих мавп. Тобто, якби нам наступили на ногу в тролейбусі, умовно кажучи, то ми б теж могли завестися, і коли ми бачимо такі ситуації, то це працює капуцин. Наш внутрішній. Значною мірою він нас рятує, як голос природи. Те, чого ми не зрозуміємо, природа на автоматі якось винесе. Але коли ми переходимо в сферу суджень, то ми теж, на жаль, часто користуємося інстинктами, а не розумінням. І тому, завершуючи цю інтродукцію, таку, давайте собі уявимо, давайте проаналізуємо нашу звичайну мову. Наприклад, приказки наші. Ми часто чуємо, у кожного своя правда. Є таке діло, так. І одна, у кожного своя правда. З іншого боку, ми кажемо, нема правди на землі. В деяких ситуаціях, а в деяких ситуаціях ми кажемо, де правда ваша. З таким підтекстом, що давайте цю правду. Проблема в тому, що всі ці три фрази вимовляє одна і та сама людина в різних ситуаціях життя. І виходить так, що правди нема, але з іншого боку вона у кожного своя, але зрештою дайте мені її сюди, оту, яку треба. І оскільки це рознесене в часі, ми всі задоволені собою і рідко, коли звертаємо увагу на деяку непослідовність наших вимог. І от уявіть собі, що ми ж не гірші і не кращі за інших, і все суспільство, в принципі, знає приказки, які ходять от з давніх-давен. І намагаємося жити всіма цими трьома максимами одночасно. Що у нас вийде? У нас вийде нормальне оце суспільне життя, яке ми скрізь спостерігаємо.
Уся проблема оцього нашого природної нашої настанови в нашій непослідовності, базовій. Можливо, це механізм виживання, не знаю. Можливо, це залишки нашої інстинктивності, яка не відпала разом з хвостом. Можливо, ще щось. Але у будь-якому разі ми варіативні в реакціях на те, що з нами відбувається в нашому житті. Ми по-різному на це реагуємо, не проводимо зв'язку між цими реакціями і залишаємося абсолютно задоволеними собою. Це така ілюзія некритичної свідомості називається. Відповідно, в цій ситуації дуже важко серйозно говорити. Ну, уявіть собі, людина вимагає від вас справедливості, да? Але ж ви знаєте, що наступного разу вона скаже, коли це стосуватиметься її, вона скаже, та кожного справедливість своя. І як з нею серйозно говорити після цього? Відповідно, клас політиків від моменту їхнього виникнення, це їхня професійна така необхідність, вони повинні людей трішки ошукувати, вводити в оману. Ну, що значить, в чому сенс цієї омани? Він полягає в тому, щоб задурити цій людині голову, поки не мине оцей момент, коли вона вимагає справедливості взагалі. Дочекатися того моменту, коли вона скаже, та нема ніякої правди на землі. Або коли вона скаже, та у кожного правда своя, візьму на я це собі і тихенько ніхто не побачить. Ось. Тому в даному випадку політика як мистецтво можливого завжди працює з непослідовністю масової свідомості. І, наприклад, коли ми маємо справу з політикою тоталітарних чи авторитарних навіть режимів, які дуже, ну, для, у яких з плюралізмом завжди погано, які наполягають на такій жорсткій ідеології, у них оці моменти Вони дуже серйозно ставляться до цих моментів переключення регістрів справедливості. У них все їхнє існування залежить від того, що люди будуть дотримуватись, хоча б ззовні, дотримуватись тих накинутих поглядів, які дають відповіді, накинутих відповідей на всі ці питання. Якщо політик демократичний маніпулює і коливається разом з настроями суспільства, то політик авторитарний, він, в принципі, теж якось має враховувати ці настрої, він не ідіот, але він все-таки активніше впливає на порядок денний. Він намагається задавати ці рамки і дотримуватись їх, не зупиняючись перед силовими заходами. Ось, власне, історія, якщо ми подивимося на справедливість ззовні, вона виглядає так. Це доволі хаотичний якийсь такий процес у суспільстві, коли люди періодично вимагають то того, то того, то того, що несумісне одне з одним. Який є спосіб це якось впорядкувати, як ви думаєте, пані Людмила? Навіть важко уявити. Ну, якісь норми укласти, щоб було зрозуміло. Ну, так? Абсолютно що правильно. Апріорі, да? Загально справедливим для усіх. Це логічно. Да? Тобто, хаос є. Хаос, він породжує, він є поживним середовищем для різноманітних маніпуляцій. Відповідно, протидією йому є певна впорядкованість, яка буде задана. От авторитарний політик, наприклад, її задає. Але проблема його у тому, що коли він її задає, він прив'язується до неї. Це надто така жорстка схема, нелабільна. Вона не може... Її амплітуда коливань дуже обмежена. Вона ламається після певної межі.
Але ці порядки не обов'язково задаються тоталітарно. Тобто згори там пропонується якась норма, а якщо ти не будеш її сповідувати публічно, то чи не дай Бог щось проти скажеш, то ти отримаєш на горіх. Є інший спосіб упорядковувати мислення людей. Його назвали філософією. Ті, хто його винаходив в західній якби, частині, ну, як це правильніше сказати, у середземноморському світі грецькому. Тому що аналогічні явища, які виникали в інших країнах, регіонах, я б сказав би, світу, і в дещо інших умовах, вони називались інакше і дуже проблематично їх пов'язувати. Так от, філософія – це спосіб порядкувати думки, але він такий, він значно менш чіткий, ніж авторитарні спроби нав'язати ідеологію. Зате він стійкіший, триваліший. От в цьому зв'язку, якщо дозволите, то, можливо, ми перейдемо до того, а що ж ми можемо розуміти? Ну, припустимо, що правда на землі є, бо у нас правда і справедливість – це, по суті, своє і одне й те саме слово. Наприклад, у французів є проблема з перекладом нашої правди слова. Тому що коли вони розуміють, що одним тим самим словом називається «верите» і «жюстіс», у них голова йде обертом, як це може бути. Тобто для нас природно ці сенси поєднувати, а от для носіїв іншої мови це може бути абсолютно неприродно. Тобто абсолютно поєднання правди і справедливості мається на увазі. В одному слові. В одному тобто слові. Правда, істина окремо, справедливість окремо. І це зрозуміло для них. Разом це не зрозуміло. Як у них в голові це міститься. От, це я запитав одну французьку нашу колегу, видатну, кажу, як ви можете в одному слові поєднувати розум як кмітливість, там, скажімо, розум як пізнання і ще й дух при цьому. А вона каже, а як ви можете правду і справедливість, істину і справедливість поєднувати? І я здивувався, кажу, а що це складно? Ну, каже, а ви думаєте. От. Так от, припустимо, що правда є. Да? Припустимо, що вона не у кожного своя. Точніше, в якомусь сенсі може вона у кожного своя, бо ми вносимо якісь свої індивідуальні нюанси, але що є якась спільна основа для всіх. Давайте спробуємо подумати, в чому вона полягає. Це, ну, скажімо так, доволі складно з одного боку, з іншого просто. Починається вся ця історія з заперечень. Вона починається з того, що в публічній площині, в демократичному суспільстві, яким були Афіни, в межі 5-4 століть, проголошується вустами софістів, які частенько туди навідувалися, теза, що кому яким здається, те таким і є. Що не існує єдиного для всіх стандарту. Оця теза «правда у кожного своя», вона була первинною, власне, в цьому. Ну, наскільки до нас це все дійшло. Відповідно, коли ти судовий позов, наприклад, подаєш, ведеш якусь, ну, береш участь в судовому процесі, чи ти виступаєш в народних зборах з якоюсь програмою і хочеш схилити своїх співгромадян в той чи інший бік, ти маєш керуватися своїми власними уявленнями, своїми власними інтересами, тому що не існує ніяких інших інтересів. У кожного свій,
А те, що спільне, наприклад, у кожного свій погляд на те, що є спільне. І коли вам кажуть заради спільної справи, то треба розуміти так, що це говорить людина, яка розуміє, якщо вона не бреше, звісно, а чесно говорить, то вона розуміє якось по-своєму, що таке спільна справа. І вам це розуміти не обов'язково так само. Тому що у вас може бути все інше, і немає над вами спільного судді. Це крайність. Це дуже крайня, скажімо так, позиція. Вона якраз дає те, що ми, друга тема нашої розмови, вона дає свободу. Вона дає варіативність дій, які майже нічим не стримуються. Крім того, що ми самі собі покладемо як межу. Але вона призводить до деякого хаосу. Вона призводить до маніпуляцій, до процвітання цинізму, зрештою. І руйнує справу всякої демократії. Тому, власне кажучи, були згодом запропоновані деякі відповіді на те, що таке справедливість, тільки їх було одразу дві. Аристотель, грецький видатний філософ, він дуже просто це все сформулював. Справедливість буває або коли ми всім все даємо порівну, або ми, коли кожному, за кожним визнаємо те, чого він гідний. От є дві моделі. І кожна з них в різний час визнається людьми як справедливість. Тобто усім порівну, або нерівним нерівне. І те, і інше ми починаємо сприймати як на певному етапі ми починаємо сприймати як панівну настанову. От згадайте досвід Радянського Союзу на рівні масової психології. Він утворювався в результаті соціального катаклізму, основою якого була вимога справедливості, як рівності, кожному однакове. Чому у того більше, ніж у мене? Це принцип першої справедливості. А чим закінчувався Радянський Союз? Всі хотіли мати доступ до якоїсь бази, до якої не мав доступу інший, всі хотіли мати черевики чи чоботи там не місцевої фабрики, а бажано якісь там фінські чи португальські. І, власне кажучи, настрій життя був такий, що кожному своє. Відповідно, зміна оцих настанов, вона неминуча. І досі я не знаю, були різні спроби якби пояснювати, що це таке, ця вся справедливість, але далі Аристотеля, в принципі, якщо дивитись не на теорію, а на суспільні процеси, ніхто не пішов. Мабуть, люди отак і будуть коливатися. Можливо, наш пошук справедливості – це пошук балансу. Пошук балансу між рівним і нерівним в нашому житті. Можливо, це спосіб наша слабка спроба відійти від капуцина і не трясти грати, коли нам дають огірок, у той час як іншому дістається за те саме виноградина. Але ж ми можемо... Аристотель нам каже, що у вас є святе право, в принципі, і в тому, і на ту, і на іншу реакцію. Або стримати себе і сказати, гаразд, хай він жере виноград, а я буду для суспільної гармонії, я буду давитися огірками. Але в нас є і святе право повстати проти цього і розтрясти цю клітку і надавати всім експериментатору і сусіду нашому, який тут корупційними схемами отримує виноград і так далі. І власне пошук цього балансу, можливо, і є нашим життям. Це я до того веду, що
питання справедливості в практичній площині, я боюсь, воно не розв'язне в принципі, а суспільне життя і є способом його якось упорядкувати тимчасово. Створити баланс, який просто задовольняє, який просто не дратує. Є ще один дуже важливий аспект. На ньому рідко застановлюються. Той самий Аристотель казав, що коли ми бачимо справедливість перед собою, ну, коли ми визнаємо, що є, байдуже в якій формі, але ми кажемо, називаємо ось це справедливість, це більш рідкісна річ, ніж коли ми милуємося світлом ранішньої і вечірньої зорі. Тобто побачити справедливий вчинок – це щось настільки рідкісне, що просто це захоплення у нас викликає більше, ніж споглядання зоряного неба. Чому так? А тому, що Аристотель дуже правильно зазначив, як би ми не розуміли справедливість, справедливість – це повна наша чеснота, застосована щодо іншого. Тобто все краще, що у нас є, якщо ми діємо справедливо, хай би як ми розуміли зміст цих дій, формально ми повинні все краще, що у нас є, поставити на служіння іншому. Бо всі інші чесноти, вони так чи інакше, ну, більш звернуті на нас, а справедливість на іншого. І от і бачити людину, яка все найкраще в ній робить заради іншої людини, це так само рідкісно, як чудування, ну, моменти, коли ми дивимося вгору і нас ошелешує ця прекрасна картина зоряного неба. Я думаю, що Аристотель тут глибоко правий. Я думаю, що людина, яка добровільно, не дресирована, бо капуцина можна зрештою видресирувати, і він буде дресировано погоджуватись чи не погоджуватись, але я не думаю, що це людський спосіб дії. Єдиний шлях, от, ну, авторитарна дресура, яка байдуже як здійснюється. Наприклад, можна пройти суворе релігійне виховання. Ну, там, в якомусь там такому закритому середовищі від світу, де діють тільки одні правила і все інше виключається. Такі моменти є. Або якесь там суворе світське виховання на зразок якоїсь там ідеологічної обробки в Північній Кореї, там в Радянському Союзі чи ще щось. І коли в голову вбивається людини певний набір зразків, і всяке відхилення від цих зразків негативно мотивується, не ударом струмом, то голодом, там принаймні, чи моральним тиском, а всіляке всіляке дотримання вітається. І шляхом такої дресури, в принципі, виходять люди, які, ну, скажімо, коли хтось втратить гаманець на вулиці, вони його ніколи не привласнять. Чому? Не тому, що вони моральні, тому що вони видресировані. В того самого мого улюбленого Аристотеля є чудове визначення. Він каже, ми справедливі не тоді, коли робимо справедливі вчинки, а тоді, коли робимо ці вчинки так, якби їх робили справедливі люди. Відчуваєте різницю? Ну, звичайно, відчуваю, так. Я бачу, що лежить гаманець, хтось його загубив. А я не знаю, хто. Якби він був, я б, можливо, його підняв би, сказав би, ось ваш гаманець. Але я не бачу, хто. Тому я просто проходжу повз цей гаманець, тому що той, хто, коли він побачить, що він десь загубив, він повернеться і знайде його в тому місці, де він його загубив. Він собі лежить, день лежить, два лежить. Це факт.
ну, справедливості як чесності, скажімо, до іншого. Да? Ми чинимо абсолютно, от ми якби не привласнюємо чужого. Це чесність перед собою і справедливість щодо іншого. Ми би визнали її в багатьох випадках, я думаю. Хоча ми знаємо, що визнати тут до кінця нічого неможливо. Але я думаю, так, на рівні суспільної інтуїції всі б сказали, молодець, клас, чесно, така людина, ранішня зоря, так часто не з'являється, як оце такий вчинок. Да? Надзвичайно там рідкісний момент. Але ця людина, наприклад, за Аристотелем не може бути визнана справедливою, тому що вона невідомо з яких мотивів це зробила. Може, вона не може інакше. Вона просто видресирована таким чином, що вона не нахиляється до гаманця. Її струмом били за це. І коли вона бачить гаманець, у неї виникає, як в собаки Павлова, значить, синдром вивченої безпорадності, і вона намагається обійти його десятою дорогою, щоб не бабахнуло. А от коли, вибачте, коли ми говоримо про дресировку, да? Ми тут можемо згадувати якісь норми, правила, закони, за якими живе суспільство? То є частина цієї, ну, якщо хочете, дресировки, да, безумовно, ми говоримо про дуже тонку грань. Розумієте? І отут ми в цих питаннях, як бути справедливим по-справжньому, ми торкаємося питання свободи. Тобто, чи можемо ми підняти цей гаманець? Ось питання. Чи вільні ми це зробити? Знову ж таки, з однієї невизначеності ми потрапили в іншу. Там ми не розуміли, так всім давати порівну, чи кожному належне, і чи у кожного своя справедливість, чи у всіх одна спільна, чи її взагалі немає на землі. Може, вона є на небі, може, її нема ніде. А тут ми стикаємося з іншою проблемою, коли ми говоримо про свободу. Це проблема, чи насправді ми щось можемо, коли думаємо, що можемо. Є видатний філософ Спіноза був, який писав, що каже, так, кожен алкаш каже, розповість вам, що він закінчить пити в будь-який момент, якщо захоче. Просто він так не хоче. Ну так, так. Да. Ну так це ж, розумієте, якщо видатний філософ наводить такий приклад, то вочевидь це не просто поширений стереотип. Ми дуже часто обманюємо себе щодо своїх можливостей. Ми багато в чому живемо в самообмані. Ми думаємо, що от з якогось дня ми можемо там почати радикально змінити своє життя. Ми можемо там от, те, це, от, ми покинемо курити, пити, там, ще ми щось зробимо. Але потім виявляється, що у нас сили волі немає. І це ми себе обманюємо просто так. І насправді ми перебуваємо в жахливій залежності. І сама ця наша розмова про нашу свободу щось зробити в будь-який момент, як ми захочемо, вона сама виявляється самообманом. І от ми тут потрапляємо в ситуацію ту спінозівську, який, до речі, заперечував свободу волі всіляко. Він казав, що людина не має ніякої можливості обирати волею своєю. Тому що вона просто своє відчуття вибору вона має реально, а знання всіх причин, які її зумовлюють, вона не має. Тобто вона орієнтується на те, що в неї під носом, а те, що її по-справжньому ставить у рамки, вона просто цього не розуміє. Вона думає, що є випадковості у світі, але у світі за Спінозою ніяких випадковостей немає. Є просто незрозумілі нам закономірні явища. Вони зумовлені, безперечно. Якби ми знали всі причини, ми би чітко зрозуміли, що інакше й бути не могло. Ну, але
Але ми цього не знаємо і перебуваємо в ілюзії так званої свободи волі, що ніби наша воля може вибирати в якийсь момент. В той момент, коли ми нібито ухвалюємо рішення, насправді спрацьовує механізм примусу. Світ нас примушує до чогось і навіть не те, що примушує. Ми його просто частина. Ми просто робимо так, як діє цей ланцюг причин. Це доволі такий, ну, скажімо так, похмурий погляд, який, скажімо, себе він позиціонує як реалістичний, що тут немає ілюзій, тут нема цих прекрасних фантазій, але людині певна свобода доступна. Але це не свобода волі в жодному разі. Волі в нас взагалі ніякої нема за Спінозою. Є просто наш організм з набором можливостей, зумовлений походженням, вихованням, взаємодією гормонів, ну і ще тисячою причин, яких ми не знаємо. Вибухом над новою. Десь там, чи ще чимось, невідомо. Але є інша свобода, її якраз обстоював всіляко Спіноза, він каже, що це свобода людини. У нас є здатність мислити, і застосування цієї здатності за її ж законами розкриває нам очі. Ми бачимо, як все відбувається, і можемо діяти зі знанням справи. І тоді ми починаємо діяти як раціональний калькулятор, тобто, прикинувши всі можливості, ми без всякої волі робимо найкращий вибір. Ну, приблизно так само, як обчислювальний пристрій. Тому що коли запрограмований обчислювальний пристрій, ну, коли його запрограмувати на те, щоб обирати найвигідніше, наприклад, ну, там, скажімо, завжди обирати 3, коли є співвідношення 3 і 2, 3 більше, ніж 2. І не треба ніякої волі, щоб калькулятор нам цю програму реалізовував. Так і ми, маючи розум, раціо, яке може зрозуміти все, що відбувається, ми і вибір можемо зробити найкращий. Тому всяка спроба завадити людині робити цей вибір на основі раціональних правил, тобто обмежувати нашу цю так звану свободу людини, яка по суті не свобода, а усвідомлена необхідність, реалізовувати цю необхідність, оце є найжахливіший злочин протиприродний. Тому що тут реалізується раціональність, а нам заважають це зробити. Тому хай Спіноза, наприклад, був прихильником свободи слова. Він казав, хай всі висловлюються як завгодно, оскільки тому що знайти це найкраще рішення з усіх можливих, ухвалити найкраще рішення, можна тоді, коли ми розглянемо багато інших, коли ця наша раціональність упевниться в тому, що є найкраще. Без всякої волі. Це один підхід. Інший виходить з того, що воля у нас є, вибір між добром і злом нам властивий, що ми є щось, а не просто калькулятор. Що ми можемо помилятися, що ми можемо робити безглузді вчинки, що ми можемо піднімати або не піднімати гаманець з власних мотивів, а не з мотивів того, що ми до цього призначені космосом там, чи ще чимось. Висновком, на мій погляд, є дуже проста річ. Коли ми живемо неосмислено, ми, ну, тобто як капуцини, якщо ми народилися в сорочці, ми можемо прожити щасливо своє життя і так. Якщо ми живемо осмислено і намагаємося діяти з певним розумінням, нам лишається одне – в цій ситуації ми маємо обирати. Ми маємо обирати. Іншого способу нема жити осмислено. Ми маємо обирати, або є у нас свобода, або нема у нас свободи. Або, скажімо, ми маємо обирати якусь складнішу схему,
яку або ми виробимо самі для себе, або хтось інший, перевіряючи цю схему в періодичних дискусіях якось. І от дуже часто, особливо в суспільному житті, нам бракує ось цього, цієї окресленості і однозначності. Згадайте, будь ласка, уявлення українців про справедливе і несправедливе, ну, скажімо, та ще в 16-му, там, 17-му році, коли з усіх, в усякому таксі, з усякого приймача якась там російська попса лилася широким потоком. І що, або в маршрутках. Там. Це скільки конфліктів було, що хтось просить припиніть, значить, це транслювати на весь салон. І починає обурюватися водій, часто пасажири, там, і так далі. А нам подобається, а нам хочеться. Це несправедливо стосовно нас. Хто ти такий, це вимагає. Тут минає кілька років, і подивіться, що робиться, де російська попса на телебаченні у нас, я не розумію. Куди вона поділась? Що таке? Що сталося? Нічого не змінилось. Ті самі люди, які вчора вимагали як справедливого одного, сьогодні вимагають прямо протилежне. Абсолютно природно відчуваючи себе при цьому. Про що це свідчить? Це свідчить, що в даному випадку трішки не вистачає Спінози. Ось, трішки не вистачає Спінози. Тому, власне, завершуючи, я би мав сказати, знову ж таки, якщо ми сьогодні великих цитуємо, можна сказати видатного філософа Руссо про природу демократії. Він казав, що, власне, демократія – це спосіб управління, призначений для народу богів. Ну, якщо б народ з богів складався, тобто абсолютно досконалих, тобто ідеальних, чесноти, да, досконалих, да, ідеальних носіїв чесноти, то їм би підійшла тільки демократія. Це устрій, досконале здійснення якого прямо пропорційне чеснотам громадян. Чеснотам не видресированим, а усвідомленим, виробленим самостійно. Тобто, коли ти дресируєш себе сам, умовно кажучи, але це вже не буде дресура. Розумієте, дресирують зовнішньо. Коли ти сам себе дресируєш, це називається самовиховання. Це називається самовизначення. Ну як в умовах демократії забезпечити, скажімо, некорупційність стосунків? Ми ж згадуємо вибори Джорджа Вашингтона в парламент Вірджинії ще за колоніальної доби. Скільки там була традиція виставляти алкогольні напої в великій кількості безкоштовно для виборців в день виборів. І, власне, перемагав той, хто виставив їх найбільше. До речі, не знала про таку традицію. Ну, це була така традиція, вона вічна така традиція, господи. Це останнім часом кажуть, що так, підкуп виборців, що це погано. Колись не знали, що це погано. Колись тільки так і діяли. І, по-моєму, в результаті своєї щедрості там з 390 виборців він отримав щось 300 на 90 на свою користь. Був результат. Ну, щось приблизно такі цифри. Тобто це працювало. Да? І яким чином зробити некорупційною демократичну схему, коли людину треба замотивувати. А справедливий вчинок людини – це вчинок щодо іншого, він рідкісний, як прекрасне споглядання ранішньої зорі. Як це зробити? Видати алкоголь.
безкоштовно. Причому він там не тільки ром виставляв, як там інші, він там виставляв ром, пиво, ще там ще і навіть кілька галонів бренді для гурманів. І оце реальність. Да? І що з нею робити? Яким чином? Руссо каже, ну якби був народ богів, йому би ні ром, ні бренді не був потрібен, він би діяв згідно з якимось розумінням загального інтересу. А коли людина ніколи не задумується, наприклад, над тим, що таке загальний інтерес? Ну, нема в неї часу, скажімо. А голосувати вона голосує. Що таке загальний інтерес? Вона не розуміє, що таке бренді, гречка, я не знаю, там обіцянка кренділів небесних. Це вона розуміє. От. В такому випадку демократія страждає певним чином. І Руссо каже, треба богів просто замість людей. І буде все прекрасно. Ну, жарти жартами, але десь так воно є. Десь так воно є. Чому ця метафора богів ще добра? Тому що згідно з усякими там філософськими міркуваннями, у божественній фігурі зникають всі протилежності. Тобто все, що для нас є непримиренним, непримиренно протилежним, там об'єднується. Для вседосконалої постаті немає меж, немає обмежень, немає тут і там. Ідеальність демократії земної не може на такій основі будуватись. Тому вона базується, нашим еквівалентом божественної вседосконалості є наша невизначеність, я думаю, що те, що в земних справах у нас не все зрозуміло, те, що ми не зовсім послідовні, те, що ми шарахаємося з боку в бік і обираємо одне чи друге, це скоріше не стільки недолік наш, скільки наша надія на порятунок, що ми не будемо проводити надто жорстких якихось тоталітарних рішень, які зрештою заведуть нас обов'язково в нікуди. Що ми можемо змінюватись. Тобто наша недосконалість має за компенсаторний механізм нашу мінливість. Ми можемо виправляти помилки. Ми можемо змінювати курс, який веде не туди. Хоча ми і не знаємо точно куди, але часто ми знаємо, що точно не туди. І от вся ця розмова про справедливість і свободу, вона полягає в тому, що не в тому, що не треба думати про це. Хоча ми, скоріше за все, ніколи кінця краю цим розмірковуванням не досягнемо. А в тому, щоб ця наша осмисленість у практиці якось розумно поєднувалася з обставинами. Щоб ми зрештою зрозуміли самих себе от в цей момент. В момент нашої історії, в момент якихось подій, в момент деяких настроїв. Бо в цей момент є і настрої, і наша перспектива. І ми можемо захопитися цим моментом і не бачити, що ми позбавимо себе наступного, а можемо більш-менш це бачити і уникнути, ну, хоча б найближчих помилок. Тому певна осмисленість нам потрібна, як як така дрібка спінози до буяння нашої свободи волі. Але якщо ми будемо покладатися винятково на наше розуміння, оскільки воно не божественне, воно все одно схибить, воно кудись заведе нас обов'язково на манівці, і нам теж треба буде звідти виходити, і оскільки ми не будемо знати, як і заради чого, тут нам потрібна просто воля, і більше нічого. І ось таке балансування, власне, і говорить про щасливу чи нещасливу долю суспільства.
ті суспільства, які можуть себе зберігати, можуть достатньо довго існувати, і люди там терплять одне одного достатньо довгий час, дотримуються якоїсь традиції спільної, і вона їм не набридає століттями, розвивають її і разом з тим не руйнують, ну, власне, і є нашим земним відповідником народу богів. Як цього досягти, ніхто вам не скаже. Точніше, рецептів багато, але всі хвороби, коли, ну, у світі описані, але коли ви приходите зі своєю конкретною хворобою до конкретного лікаря, це ж не значить, що всі медичні енциклопедії одразу вас вилікують. Да? Цілком можливо, що вам і не вдасться допомогти, хоча всі симптоми відомі. Без медичних енциклопедій було б гірше, але вони не гарантія. Знання всіх перших принципів буття не вилікує нам найменший нежить, каже Аристотель. Для цього потрібне лікарське мистецтво. Отже, всі наші розмови про свободу і справедливість насправді впираються в не стільки в свободу і справедливість, скільки в нашу здатність ефективно міркувати в цьому напрямі. Ефективно – це означає не ідеально, але достатньо для того, щоб ми існували. З нашої точки зору більш-менш прийнятно. От, власне кажучи, на 40 хвилин десь приблизно так. Я собі це уявляю. Пане Олеже, дуже дякую. Дякую, що ви знайшли для нас час. Ми вам за це надзвичайно вдячні. Дякую. Спасибі вам за таку екзотичну і несподівану тему, але, вибачте, певна імпровізація в цьому була. Ну, якщо це справді корисно, я буду радий. Дякую вам дуже, дякую. Олег Хома був сьогодні з нами на зв'язку, за що ми йому щиро вдячні. Звичайно, вдячні вам, наші спонсори на платформі Patreon. Залишайтесь.